Мінська формула миру. Окремий її пункт – це енергетична безпека України. Давайте трохи розшифруємо. Для звичайної людини енергобезпека – це коли вдома є світло, вода і тепло. Як в умовах постійних ворожих атак досягти безперебійної роботи об'єктів енергетичної інфраструктури? Ми вже маємо цей досвід з минулої зими, і насправді під щоденними обстрілами ми втримали енергосистему. І навіть ті відключення, які були, вони не призвели до масштабного блекауту в країні, в принципі, що і було основною ціллю тих ударів. Тому, безумовно, це досягаємо, ми знаємо, як це зробити, і ми до цього готуємося. За оцінкою програми розвитку ООН і Світового банку, збитки української енергетичної галузі після ударів вже сягнули 11 мільярдів доларів. Сума захмарна. Де взяти гроші? Держбюджет, міжнародні партнери? На сьогодні ця сума вже набагато більше. Більше того, ми ж не рахуємо, наприклад, ті об'єкти енергетики, які є в окупації. Ну, от якщо взяти, наприклад, саму тільки Запорізьку атомну станцію, можна її оцінити десь близько там 30 мільярдів доларів тільки одну станцію. Тому це, ну, дуже умовні цифри, але безумовно, це перш за все підтримка партнерів. Це важливо. І друга, ми говоримо про те, що у нас є стратегія глобальної трансформації енергосистеми, і це вже питання не тільки грантів там або кредитів від міжнародних фінансових інституцій або партнерів, це і питання залучення іноземного бізнесу в Україну для того, щоб відповідно відбудовувати енергосистему. Чи доведеться підвищувати тарифи? Наразі питання там підвищення тарифу, воно не на столі. На якій стадії зараз відновлення нашої енергосистеми? Відновлення триває. Насправді це дійсно наймасштабніша ремонтна кампанія за всю історію України. І тривають планові ремонти. На сьогодні вони відбуваються в межах графіків. Другий елемент – це відновлення зруйнованого устаткування, яке дасть можливість додатково додати потужність в енергосистему. Важливим є відновлення об'єктів оператора системи передачі «Укренерго», тому що, на жаль, минулої зими вони були теж пріоритетом для ударів. В принципі, це такий великий тренд, і плюс ми ще додатково додаємо генерацію. Це та генерація, якої взагалі не існувала минулого року. Формула миру передбачає реконструкцію наших енергетичних об'єктів. Скільки часу знадобиться для того, щоб замінити старе радянське обладнання на європейське? Це великий проєкт, насправді. Це велика дорога, вона довга, це не короткий процес. Але у нас бенчмарк нашої енергетичної стратегії – це 32-й рік, і це абсолютно нова енергосистема України. Літо добігає кінця. За два місяці стартує новий опалювальний сезон. Деякі посадовці та експерти лякають прогнозами. Мовляв, зима, що буде ще й тяжчою, аніж та попередня. Який ваш прогноз? Чи буде тепло і світло в домівках українців, чи все ж таки блекауту не уникнути? Зима буде складною. Давайте теж не будемо собі брехати. Вона буде складною, перш за все, через те, що ми очікуємо, що ворог буде далі системно атакувати енергетику України саме зимою. Важливо, що дійсно в нас вже є розуміння, як жити в такому режимі. Тобто, як тримати систему в такому режимі. Тому будемо боротися. Це чергова битва. Ми пройшли одну битву, пройдемо наступну. Маємо ще одну цілком конкретну загрозу від росіян. Це можливий теракт на тимчасово окупованій ЗАЕС. Чи є координація дії з місією МАГАТЕ і чи є успіхи у цій співпраці? Ми постійно співпрацюємо з МАГАТЕ, інформуємо, обмінюємося інформацією. На жаль, МАГАТЕ не може вплинути на росіян, тобто там є постійно 4 експерта МАГАТЕ, але питання навіть не в кількості. Питання в тому, що вони не можуть там змусити росіян діяти так чи так. Вони все одно приймають рішення ті, які вони хочуть. Відповідно, ситуація, наприклад, з четвертим блоком, з тим, що зараз вони його переводять в холодний стан, це ж не тому, що вони захотіли, це тому, що обладнання вже не має можливості тримати цей блок в гарячому стані. І це дуже тривожні такі сигнали, тому що на станції відбувається деградація устаткування, деградація обладнання. А це ж ми говоримо про атомний блок. Тому, безумовно, до речі, в формулі миру президента це перший пункт. Ядерна та радіаційна безпека і Запорізька атомна станція – там один з ключових елементів. Чи є план першочергових дій після деокупації АЕС? Безумовно, є. Більше того, у нас є персонал, який сьогодні вже готується для того, щоб зайти на станцію. В світі, в історії людства таких прецедентів не було, коли держава поверталася на атомну станцію назад. І тут питання її запуску нового, вона потребує, ну, взагалі такої глобальної консолідації. І, безумовно, нам потрібні МАГАТЕ тут так само, щоб вони верифікували ядерну та радіаційну безпеку. Це важливо.
Україна святкує День Незалежності. Для України енергетична незалежність в умовах війни – це міф чи реальність? А ми вже енергетично незалежні від росіян. І дивіться, це ми почали цей шлях раніше, ніж багато країн Європи. І вони це робили минулого року в алярмовому порядку, намагаючись позбутися взагалі впливу російських так званого викопного палива. Тому насправді я хочу сказати, що коли ми до великої війни говорили, що це треба робити, на нас ще дивилися так трохи, іноді навіть з посмішкою, і розказували нам про економічний зиск від співробітництва з росіянами в сфері енергетики. На сьогодні всі вже побачили реальну картину, і насправді ми незалежні від них, і світ буде від них незалежним.